Медики, рятувальники, правоохоронці і діти. У навчально-виховному комплексі «Запорізька Січ» відбувся День безпеки. Його мета – зменшити кількість нещасних випадків серед малечі. Для цього в ігровій формі розповіли учням про правила безпеки і поведінки. Як діяти при надзвичайних ситуаціях, надавати першу допомогу та не стати жертвою нещасного випадку. Цьому навчали учнів навчально-виховного комплексу «Запорізька Січ», рятувальники, правоохоронці, медики і волонтери. Дорослі об'єднали зусилля заради дитячої безпеки, тому що після літніх канікул, після тривалого карантину, який був, деякі діти забули елементарні правила. Не лише поводження з електронагрівальними приладами, з вибухонебезпечними підозрілими предметами, а й правила дорожнього руху. На базі навчального закладу розгорнули понад півтора десятки різнотематичних локацій. Одна з них – патрульної поліції. Тут учні мали змогу ознайомитись із особливостями професії, приміряти екіпірування та відчути себе справжнім копом. У нас одна велика локація, яка називається патрульна поліція, ми її так і назвали. Тут діти можуть ознайомитися з технічним оснащенням патрульного автомобіля, відчути себе справжнім поліцейським, приміряти на себе форму нашого тактико-оперативного реагування роти і відчути цей дух, атмосферу, типу вони реальні поліцейські, реальні копи. Ще однією зоною, де зібралось чимало малечі, стала локація з надання першої домедичної допомоги. Наша ціль і задача – це сьогодні не навчити, а продемонструвати свої знання, перевірити знання тих дітей, які проходили вже курси першої допомоги, та запросити всіх бажаючих до нас офісу навчання першої допомоги. Так, тому що в будь-який момент може комусь пригодитися. В любой момент, может, родных надо будет спасти. Я считаю, что да, не дай Бог это будет, но лучше это знать. За словами фахівців, щорічно під час надзвичайних ситуацій травмуються та гинуть сотні дітлахів. Аби запобігти нещасним випадкам, спеціалісти служб порятунку традиційно проводять тематичні уроки безпеки в ігровій формі.